вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. Сьогодні у цій студії ми поговоримо про підтримку підприємництва малого і середнього бізнесу на Миколаївщині. Деякі факти і події останнього часу підтверджують, що у нас є позитивний і навіть дещо унікальний досвід у цій сфері. Отже, сьогодні наші гості – Олександр Кушнір, заступник голови Миколаївської облдержадміністрації. З питань фінансів, економічного розвитку, децентралізації – це основна царина вашої відповідальності. І Вікторія Доценко, голова фермерського господарства «Вікторія» Березнеговацького району, учасниця обласної програми розвитку малого і середнього підприємництва. Як завжди, ми готові приймати ваші дзвіночки із запитаннями, побажаннями. Телефон студії 47 74 72. Будь ласка, телефонуйте, якщо вам є про що запитати або хочете поділитися своїми думками. Будь ласка. Ми працюватимемо вже трошки менше, ніж півгодини в прямому ефірі. Отже, Олександре, чи дійсно на Миколаївщині є і хоча б тезами позначити ці приклади успішної і ефективної підтримки підприємництва? Так, насправді, добрий вечір ще раз всіх. У нас дійсно є прекрасні успіхи. За короткий період, півтора року, ми досягли великих успіхів нашою командою. Зокрема, щодо програми підтримки малого і середнього бізнесу, вона вперше реально запрацювала. І можу вам сказати, що за підсумками 2017 року обсяг допомоги і реалізації є найбільший серед усіх обласних бюджетів України. І з тих показників, які закладені на 2018 рік вже, ми також є абсолютними лідерами серед всіх обласних бюджетів України. Крім того, у нас діє унікальна програма. Сьогодні на сесії були прийняті вже кошти безпосередньо, а порядок, розроблений минулого року, це підтримки учасників АТО. І системно над цим всім, завдяки нашій спільній, з усіма, яких, я думаю, ми зупинимося зацікавленими, ми перемогли і отримуємо грантові кошти Європейського Союзу, які підсилять абсолютно наші позиції, унікальний проект «Рінохаб», який ми перемогли в секторальній підтримці від Європейського Союзу. Це тезово. Це основні, в принципі, так, позиції. Докладніше про них поговоримо за кілька хвилин. Зараз я пропоную подивитися відеосюжет. Днями презентували, в принципі, щойно озвучені проекти. І там, ну, в принципі, можна і почути, і послухати учасників цієї презентації. Будь ласка. Малий та середній бізнес дуже залежить від підтримки місцевої влади. Про це говорили організатори заходу. Якщо допомога великому бізнесу – це в основному законодавчі зміни, то робота з дрібними підприємцями вимагає іншого підходу. Наприкінці 2016 року облдержадміністрації була розроблена програма з підтримки малого та середнього бізнесу. На її виконання з обласного бюджету передбачалось 2 мільйони гривень. За рік її дії підтримка, за словами представників обласної влади, була суттєвою. Підсумками 2017 року Миколаївська область щодо фінансування підтримки і відшкодування відсоткових ставок є абсолютний лідер серед всіх обласних бюджетів. Більше того скажу, багато спробували запустити подібну ініціативу у себе в регіонах, але в силу тих чи інших обставин вони не змогли деякі навіть приступити до її реалізації. Як вважають підприємці, у місцевого самоврядування насправді небагато інструментів впливу на розвиток економіки. Серед них і цільові програми, які приймаються раз на два роки. Програма підтримки підприємництва, що діє зараз, готувалась економістами та підприємцями разом. Насправді, це, напевно, вперше за тривалий час процес підготовки програми був відкритим. Було загалом 5-6 зборів з підприємцями, з організаціями, зі структурами підтримки підприємництва. Тобто, фактично, рекомендації до цієї програми вносило достатньо широке коло підприємницької громадськості. Ще одну програму презентували в рамках хабу. Йдеться про матеріальну допомогу на відкриття власної справи для учасників АТО. Унікальність цієї програми в тому, що вона вперше реалізується в Україні, де учасники АТО на конкурсній основі зможуть від обласної адміністрації отримувати допомогу на відкриття власної справи до 50 тисяч гривень. Безумовно, це не йде мова про роздачу всім направо-наліво грошей, а саме тим, хто вже чогось досяг.
Безпосередньо проєкт «Інвестиційний кластер», «Регіональний інвестиційний хаб» реалізовуватиметься за рахунок коштів державного бюджету, отриманих від ЄС у рамках виконання угоди про фінансування програми підтримки секторальної політики, розрахований на 3 роки, а загальний бюджет становить близько 5,5 мільйонів гривень. Тема дня в прямому ефірі. Я нагадую, що ви можете телефонувати із своїми запитаннями, побажаннями за телефоном студії 47 74 72. Вікторія, коли саме ви приєдналися до програми, до обласної програми підтримки малого і середнього підприємництва, ну, взагалі, як прийшли до цього рішення? Вам запропонували, чи ви захотіли чогось більшого? І що це вам дало? Коли і як? Ну, в минулому році ми дізналися про існування взагалі цієї програми і навіть трохи я можу зазначити, що я думала, що це не обласного значення програма, думала, державна, звичайно, як раніше, років так 10-15 назад були такі програми державні, відшкодовували відсотки. І, звичайно, я дізналася в нашому банку, де ми брали кредит, в Ощадбанку. Мені дали телефон дівчини і сказали, ви, будь ласка, телефонуйте, дізнавайтеся. Можливо, вам пощастить. Ну, все виявилося набагато простіше, ніж я думала, тому що на моїй пам'яті, так як я вже говорила, що суттєва та реальна підтримка, ну, я можу говорити тільки про сільське господарство, звичайно, відбувалася, ну, 10-15 років. І то це була програма, ну, державного значення, не обласна. І в серпні минулого року це я дізналася, хоча кредит у нас вже був діючий, то в нас доставалося дуже малий проміжок часу, щоб підготувати документи, але наскільки дуже просто було зібрати цей пакет документів, наскільки професійно спрацювала, я так думаю, що обласна держадміністрація в подачі до конкурсу документів, то ми долучилися, встигли, і вже у вересні я подала документи, закінчився конкурс, мене запросили на презентацію проєкту. Тобто був певний конкурс, і так, ви мусили якось довести, що саме ви? Ну, конкурс був прийнято відповідно до програми, з якою я ознайомилася, програма підтримки малого і середнього підприємництва. То там існували такі 2 суттєвих критерії. Перший критерій – це створення робочого місця, і другий критерій – це енергозбереження. Ну, ті, хто претендували також разом з вами на участь в програмі, це ваші земляки, чи там не було такого поділу регіонального? Можливо, Олександр, то є? Ні, в нас абсолютно не було регіонального поділу, тим більше, що хочу зазначити, що чому і спрощена система настільки легка? Тому що коли ми, в принципі, прийшли працювати Олексію Ісаченко командою, він визначив і те, що зазначалося в ефірі, що великий бізнес, він більше потрібен на законодавчому, а малий і середній, він є основою всіх, в принципі, європейських держав. І тому, коли вибудовуєш, ми, в принципі, будуємо свою позицію так, щоб почути тих, хто працює. І члени у нас комісії – це не виключно чиновники облдержадміністрації. Туди входять і підприємці, туди входять представники спілки підприємств, туди входять депутати і туди входять представники банків. Єдиний критерій, який ми виставляємо, насправді означає, що повинно створюватися робоче місце. Крім того, в чому відбулося ще спрощення? Ми не тільки видавали кошти, ми провели навчальні семінари. Тобто проводилися, так би мовити, кущові семінари по території всієї області. Крім того, під час семінарів ми здійснювали анкетування учасників, щоб вони висловили свою позицію, що їм найбільше перешкоджає і в чому їм потрібна найбільша допомога. І на цих семінарах, окрім підтримки нашої, яка роз'яснювалася, роз'яснювалися ще інші інструменти, які можуть допомогти підприємцям в реалізації їхніх ідей. Тому у нас не було признаку, що це є місто чи це є виключний район. Ми охопили всі райони області. Як в минулому році, і в цьому році ми також продовжуємо. Я більше того скажу, в цьому році ми вже спіли провести 2 семінари. І далі до червня будуть проводитися подальшому семінари, оголошення про які є, і після того будуть збиратися заявки для подачі. Наша основна вимога – робоче місце. От якщо взяти минулий рік, 17-й, в якому і Вікторія взяла участь, скільки взагалі долучилися підприємців до проєкту, до програми?
До програми в підсумку допомогу отримали 29 підприємств на 112 робочих місць. Це за підсумками 17-го? Це за підсумками 17-го, тобто дехто подавався, дехто не відповідав. А скільки було претендентів? Ну, дивіться, як мінімум участь у семінарах брали 315 анкет у нас є. Угу. Тобто це ті, хто брали участь, безпосередньо могли скористатися, хтось не скористався. Я хочу сказати, розумієте, в силу тих чи інших обставин, перше засідання, коли ми проводили, була велика недовіра, от я кажу, що там якось відбувається не так. І тому на перший конкурс подалося мало осіб. Другий конкурс, ми просто не могли від кількості бажаючих, яких подавалося, він набагато зростає. Тому ми системно, коли підходимо до роботи, ми минулого року передбачили 2 мільйони. Ми побачили, цей резерв вичерпався. На цей рік ми подали 4 мільйони. Вдячні депутатам, що вони обласної ради підтримали, 4 мільйони у нас є. І у нас є чітке розуміння, що якщо ми цих 4 мільйони використаємо, ми зможемо далі звернутися. Тому що це програма, яка працює, і ми можемо показувати, що є результати. Це не є якісь ефемерні речі. Це є речі реальні, реально створені робочі місця, реальні люди, реальне забезпечення. Це робота. Що конкретно вам дала участь у цій програмі? Ну, тобто, якщо можете суму назвати чи ще щось. Суму я не буду називати, але конкретно я хочу сказати, що ми отримали кошти. Звичайно, ми отримали реальні кошти, це відшкодування відсоткової ставки. І по програмі, відповідно, відшкодовується до 50% ставки. Ви розумієте, це дуже суттєво, і воно допомагає вивільнити кошти і створити робоче місце, платити податки на ту заробітну плату, на яку створюємо. Тобто, багато резервів виникає. А кредит, якщо не секрет, на що брали? На поточні потреби чи на техніку? Так, на оборотні кошти ми брали. Я хочу сказати, що оборотні кошти для сільського господарства – це дуже важливо, тому що ми живемо вчасно. В регіоні, дуже вчасно треба кошти отримувати. Ми живемо в регіоні Південного Степу, і у нас в Березневацькому районі зрушення немає. І все треба робити дуже вчасно. І коли ти плануєш технологічну операцію, то ти розумієш, що в тебе вже добрива повинні лежати, де паливо повинно бути вже готове, техніка вже вся готова, люди готові, всі готові, щоб зробити цей технологічний процес, тому що від одного дня дійсно тоді залежить врожай. І тому нам на допомогу завжди кредитні ресурси настають у нагоді. Але ж ми знаємо, що у нас в країні дуже дорогий кредитний ресурс. І коли відшкодовується ставка, то це, звичайно, не тільки дуже приємно, а і дуже результативно. До речі, участь у програмі, вона дозволяє одного разу по одному кредиту отримати оцю, так би мовити, компенсацію. Чи на певний термін? Вона дозволяє, чим більше одні й ті самі, навіть один і той самий підприємець, за кожне створене робоче місце він отримує кошти. Тому що, дивіться, коли ми провели результати одним з етапів цих анкетування, основні проблеми, які виявили малий і середній бізнес, це важкість в отриманні кредиту, важкість віддати, оскільки високий відсоток, і неможливість конкурувати. На жаль, в нас є таке явище, як виплата заробітної плати в конвертах. Так от ця програма, вона, в принципі, дозволяє вирішити декілька задач. Враховуючи те, що у нас в комісії по відбору знаходяться представники банків з керівництва, банки більш з охотою йдуть до тих, хто ми гарантуємо, що частково повернеться відсоткова ставка. Друге, дозволяє підприємцю конкурувати з іншим. Чому? Тому що на етап, коли він взяв кошти, щоб розгорнути свою діяльність, йому допомагаємо, щоб він запустився. Насправді наш критерій один, дуже простий – створене робоче місце. І ми задаємо темп тому, тому що легальне робоче місце – це захищеність і людини, вона розуміє впевненість в завтрашньому дні, це і відрахування і платежі в бюджет. Тому одне робоче місце – це один кредит? Ні, якщо, наприклад, кредит передбачає… Наприклад, ви берете, відкриваєте магазин. В магазині у вас будуть два продавця. Ви берете кредит на відкриття магазину, ви можете подавати їх на два створених легальних робочих місця. Тобто, чим більше робочих місць, тим більше відшкодування. У нас критерій основний – створене легальне робоче місце і платник легально працює. Він допомагає вирішити всі задачі, які назвав. У нас в облдержадміністрації головою Олексієм Савченком виставляється одна задача – створення робочих місць.
Я бачив у мотиваційній, так би мовити, частині програми причини, тобто проблеми, котрі спонукали до її прийняття, в тому числі відсутність доступних фінансово-кредитних ресурсів для започаткування малого бізнесу, порушення з боку частини фізичних осіб-підприємців вимог чинного законодавства щодо легалізації праці найманих працівників і тому подібне. Програма почала, якщо не помиляюсь, діяти у 15-16 роках, так? Програма мала назву «Підтримки малого середнього бізнесу», а вона не була не наповнена, вона була пуста. Якщо я не помиляюся, в 2016 році було близько 80 тисяч, і вони не передбачали. Тільки перший рік, де ми відшкодовуємо відсоткову ставку, це був 2017 рік. Це перший рік, коли воно запустилося, і крім того, я хочу наголосити, що ми робимо це в комплексі. Ми проводимо ще й навчання. Ми допомагаємо підприємцям це зробити, щоб не просто переживати, що ми взяли і роздали. Ні, ми їх навчаємо, ми їх відбираємо і ми їм допомагаємо. Трошки про це, в принципі, зрозуміло. Давайте докладніше про інші способи допомоги підприємцям, про регіональний інноваційний хаб. Трошки по суті, і що вже вдалося зробити? Так, якщо дозволити, я ще трішечки зупинюся на дуже важливі речі, яка у нас є. Це підтримка учасників АТО відкриття власної справи, оскільки я хочу, щоб зрозуміли, що все, що робиться в підтримці, воно робиться в комплексі системно. Тобто у нас минулого року, ви всі знаєте, що Олексій Савченко є добровольцем, який брав участь, і він віддає високий пріоритет тому, що стосується підтримки. Ми спільно з громадськими організаціями, тобто, щоб почути їхню позицію, розробили унікальну програму. Вона є єдина в нашій області, була в грудні підтримана порядок. Це допомога хлопцям на відкриття власної справи. Тобто, в них народжується ідея, вони приходять, є порядок, ми їх відбираємо і ми надаємо їм до 50 тисяч на відкриття власної справи. Сьогодні був проголосований бюджет, і там вже є закладено перший мільйон. Тобто ця програма фактично може запуститися. В чому, чому я хотів її озвучити перед Інахабом, щоб зрозуміли. Далі, що в значенні дійсно, це я хочу зазначити, це є унікальний проєкт, якого на території України немає. Є різні його складові, але щоб вони були узагальнюючі, немає. В чому він заключається, якщо розібратися в таких як в простих словах? Складається він з трьох простих складових. Перше – це є відбір бізнес-ідей, тобто стартапів. Коли у людини є ідея, він приходить, він її озвучує і відбираються ідеї, відбираються якраз середовищем науковим, бізнес-середовищем. Ви всі знаєте, що у нас дуже потужна наукова база, вищі навчальні заклади, спілки підприємців. І тому, коли ми це розробляли, чим унікальний він ще з цього, він об'єднує всі вищі навчальні заклади, він об'єднує торгово-промислову палату і він об'єднує ОДА. Ми відбираємо проекти. Другий, який є, називається бізнес-лабораторія, в якій я для себе також відкривав, щоб ви зрозуміли, креативності і ідеям цей навик можна розвинути в людях. Він не обов'язково є. Є певні технології, якими можна ці навики розвинути. Там розвиваються ідеї. І третій етап – це вже безпосередньо формування готового бізнес-проекту. В чому унікальність? Є проекти, які передбачають виділення просто коштів на певні заходи. Є проекти по Україні, які передбачають, що можуть допомогти навчання. Проекти, які все поєднують в єдиному, тобто ви можете прийти, науковці вам допоможуть сформувати вашу ідею, вони допоможуть її розвинути. І крім того, науково-виробничі бази підприємств і університетів дозволять навіть безпосередньо, наприклад, якщо це якась деталь, пробний екземпляр можна там же безпосередньо на підприємстві і виточити, і буде і пробний екземпляр. І чому я це казав? Тому що він поєднує. Є підтримка малого середнього бізнесу. Ці ж самі бізнесмени можуть прийти з ідеєю, якою вони будуть реалізовувати, взяти кредит, звернутися на часткове відшкодування відсоткової ставки і отримати ще підтримку. Друге, учасники АТО, які є, що відкриття власної справи, ми ж розуміємо, що, скажу відверто, це не буде просто роздаватися, це має бути справи, які зроблені. Ну, наприклад, є хлопці, які мають гарну ідею, але вони не знають, як її правильно викласти на паперу, як її реалізувати і привести в інвестпроект. Вони можуть також звернутися в Рінохаб, у нас вже є, воно взаємопов'язано, скажімо так, вони суміжні, це все прописано, де їм
допоможуть, розкажуть, як воно робиться. Якщо потрібно, спродукують ідею, в кінці виведуть на кінцевий результат і буде готовий інвестпроект. Окрім того, ми передбачаємо створення, я буду такими простими словами казати, що це є два типи, як можна розвинути свій бізнес. Перший – це взяти піти кредит в банки, і другий – люди, які не хочуть брати кредити в банки, але в них є гарні ідеї, і вони їх хочуть реалізувати. Для цього є спеціальні біржі, назвемо їх так, де ви виходите своєю ідеєю, ви показуєте, як вона може реалізуватися, і ви кажете обсяг коштів. І кожен, хто хоче, може взяти в ній участь. Тобто коштами внести і прийняти безпосередньо, скажімо так, війти в долі в бізнес, який є. Ну, це, якщо так коротко, ідея, яка вже матеріалізувалася, ми подалися, я вам скажу, що в напрямку інноваційності цього, це був проєкт, який набрав найбільшу оцінку, коли здійснювався відбір проєктів. Які фінансуються? Фінансування, обсяг 5,5 мільйона. Крім того, є участь наша. Кошти – це? Це кошти грантові Європейського Союзу. Є секторальна... Конкурс відбувався на загальноукраїнському рівні? Так. На загальноукраїнському рівні був оголошений конкурс на кошти Європейського Союзу по певним напрямкам. По напрямкам підтримки підприємництва інноваційності, і були різні. В цьому ми перемогли. І допомогло саме нам те, що ми показували результати, в тому числі програми підприємства. Тобто набагато простіше йти переконувати когось, що в тебе є краще, коли ти показуєш мінімальний результат і максимальний результат. А коли ти просто розкажеш, що в мене все буде добре, люди, які оцінюють, вони також скептично налаштовані. А цей конкурс, так, він приходив при Мінрегіонбуді. В склад комісії входить прем'єр-міністр Зубко, депутати бюджетного комітету, експерти, віце-прем'єр-міністр Зубко, Геннадій Ігорович, і депутати, і експерти. І вони відбирають, крім того, по міністерствам, по організаціям також скидувалося анкетування щодо напису, і вони могли оцінювати реалістичність. Ці гроші на що безпосередньо можуть бути витрачені? Це, ну, кажіть. Ну, гроші використовуються... Да, звичайно, ні. Ці гроші використовуються безпосередньо на допомогу. Це не буде видаватися кошти підприємцям. Оскільки ми розуміємо, теж навчання, придбання обладнання, на якому вони будуть працювати, комп'ютери і все, що з цим пов'язано, тих же саме у нас є, повірте, я для себе, що на день відкриваю на Миколаївщині, чесно, саме велика цінність – це люди. У нас є такі унікальні люди, які працюють в навчальних закладах з розробками, з баченням. Але ж це і також їхній час, в тому числі буде на оплату праці їхнього часу, приміщення, де знаходиться, де будуть збиратися. Передбачається створення коворкінг-центру, де може зібратися любий, прийти, обмінятися ідеєю. Крім того, ми збираємося випускати щомісячний дайджест, де будуть збиратися самі цікаві новинки, які є, в принципі, у світі. Тому що ми розуміємо, світ швидко змінюється, є дуже багато новинок і за всіма не вслідкуєш. Так якраз експерти тут і будуть відбирати найбільш яскраві приклади, щоб донести. Ми збираємося, вже зареєстрували сторінку в соціальній мережі Facebook. І тому ми будемо розвиватися, щоб доносити цю інформацію. Це якщо коротко. Більш детально, звичайно, ми будемо видавати, звітувати. У нас є трошки часу, я хотів би детальніше розібратися, в тому числі, в тому, які структури. Ви назвали вищі, так, науковців. Ми всі вищі навчальні заклади. Дивіться, ми стикнулися з такою річчю, що у нас дуже сильні вищі навчальні заклади. Між ними дуже жорстка конкуренція. Вони між собою конкурують. І не завжди конкуренція призводить до позитивних ефектів. Деколи конкуруючи, вони вступають. А тут ми їх всіх об'єднали. Є такі там стратегічні планування питання. Буквально всі вищі миколаївські? Так. Всі вони об'єдналися. Плюс регіональна торгово-промислова палата, плюс підтримка підприємців, фонди. Ми всіх об'єднали. І в чому унікальність? В тому, що тут їм не потрібно конкурувати. Чому? Тому що, скажімо так, це поле не пахане. Тут немає. Воно занадто дуже широкий простір. Їм всім вистачить тут місця. І ми зможемо їх реальний потенціал реалізувати наповну. Щоб була не конкуренція, а вони один одного підсилювали, тільки працюючи в цій сфері. Тому так. Який їм інтерес від цього? Їм інтерес, ну, по-перше, в них є свої виробничі бази. В них є свої виробничі бази. Є їхнє ім'я, в них є науковці, в них є видатні студенти, і студенти також можуть брати участь. Ви повірте, коли зустрічалися, ми доносили, студентів стало цікаво, тому що молодому віці у вас є ідея,
А ви не знаєте, як її реалізувати? Моє питання, воно не викликане тим, що, що кожен має щось заробляти. Просто престижність вузу. Фінансування, я розумію, не завжди на найвищому рівні у наших вишів, і при цьому приділяти увагу якомусь додатковому проєкту. Тобто вони бачать у цьому перспективу. Звичайно, всі вузи захоплені. Ви всіх перелічили учасників? Регіон торгово-промислова палата, вищі? І всі вищі навчальні заклади, підтримка спілкопідприємств. І, звичайно, ну, ми, Миколаївська облдержадміністрація. Угу. Сьогодні вже якісь є результати? Як просунулися? Чи вже звернувся хтось до вас? Ми тільки запустилися. Угу. Фактично відбулася презентація виключно проєкту. Зараз ми починаємо набирати оборот. У нас є перші звернення. Зокрема, маю на наступному тижні одну зустріч з хлопцями, які цікаві розробки роблять, зокрема, в галузі щодо інклюзивної освіти. Будемо бачити. Ну, але насправді ми тільки у нас відбулася презентація проєкту, і ми тільки зараз почнемо приймати ідеї, перші проєкти запускати, тому що от минулого тижня тільки презентували, і ми тільки... Як це має працювати? Можемо зараз запропонувати тим, хто, можливо, сумнівається, можливо, навіть не здогадується, що він є власником якоїсь потенційно перспективної ідеї. Що людині треба зробити для того, щоб її помітили, на неї звернули увагу? Нами буде оголошено, розказано порядок, де буде це прийматися. Кожен зможе туди прийти. Там будуть експерти, які будуть оцінювати щодо можливості, неможливості, перспективності тої чи іншої ідеї. Угу. Тому що ви розумієте, що ідей є багато, але десь суб'єктивно повинні хтось оцінювати, наскільки її можливо реалізувати. Буде зроблено окреме оголошення, де приймуться, будуть набиратися по групах, в кого є ідеї, а можливо є люди, які просто, вони креативні по своїй суті. Ми їх таких також будемо гуртувати навколо себе, щоб вони видавали ідеї, які потім можуть використовуватися. Вони, звичайно, що будуть отримувати з цього зиск, тому що якщо вони придумують ідею, вона реалізується в інвестпроект. Цей інвестпроект не збирає коштів, запрацює. Це цілком реально. У нас є дуже багато в Україні стартапів, які реалізовувалися успішно, тому я більш ніж переконаний, що цей проєкт, скажу так, приречений просто на успіх. Ну і ви згадали, наприклад, в чому плюс виробничої бази тих самих вишів, можна якусь детальку там виточити. Да, але, я так розумію, йдеться не обов'язково про якусь фізичну річ, про деталь. Звичайно, це може бути сфера послуг, це може бути фінансовий проєкт, це може бути електронні, хмарні технології, це може бути все. Я просто як приклад навів, що якщо це стосується безпосередньо чогось матеріального як прилади, то їх можна буде там попробувати. Так само там є певна база і комп'ютерна. Якщо є ідея, яка передбачає інший напрямок, вони також зможуть її там протестувати. І їм підкажуть, як правильно запатентувати, як правильно захистити себе, щоб твій винахід був винайдений. Вікторія, хотів поцікавитись у вас, як довго ви займаєтесь підприємництвом, ну фермерством, я так розумію, основна ваша, так? Основне заняття фермерство. Як довго і чи доводилося вам шкодувати, що ви взялися за цю справу? Ну, я займаюся вже більше 20 років, тому що в 97-му році закінчила аграрний університет в Херсоні. Тобто ви планували ще коли вчилися, що будете займатися саме цією справою? Ну, ви розумієте, фермерське господарство – це сімейний бізнес. Його розпочали мої батьки, а я продовжила цю справу. Допомагала їм, а зараз то я керую фермерським господарством. Ну, як сказати, чи шкодую я, чи шкодувала. Різні були періоди. Да, були різні періоди, були періоди відчаю. Але я завжди знала, що за мною люди, на мене по своїй сфері, ну, треба спілкуватися, треба працювати. Люди ті, що працюють, люди ті, що здають землю в оренду. Вони мені завжди довіряли, завжди мене підтримували. І були роки, які навіть повністю знищувався урожай. Це був і з 2003 на 2004, і з 2012 рік. Я дуже добре пам'ятаю. Але ми їх пережили і дивимося тільки вперед. А якщо нам допомагають, то ми тільки цьому раді. Буквально півхвилинки. Ваші плани виробничі. Можна сьогодні вибудовувати якісь плани? Техніку нову купити чи якийсь новий вид вирощувати? Так, звичайно. Планів дуже багато і по техніці, тому що, ви розумієте, коли зараз у нас йде прогрес такими великими кроками, то також я думаю, щоб у мене над полями літали дрони і розказували, що мені робити в режимі онлайн.
Тобто, хочеться... Так підозрюю, що десь там в результаті можна і зекономити таким чином. Так, звичайно, тому що ну, десь може в мене консервативна трохи технологія, такі норми, і ще більш економікою ну, вказані. Але я думаю, що це буде недалеке майбутнє. І техніка, звичайно, треба оновлюватися, тому що конкуренція у нас дуже велика. Нам треба її витримувати. Зрозумів. Я дякую вам, Вікторія, дякую, Олександре. Бажаю вам і вам, щоб успішною була ваша робота на благо наших земляків. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось.